Перед тим, ніж перейти до поєдинків українського чемпіонату і інших, Вадим Скішко підготував для вас тему, яка змушує задуматись. Справа в тому, що футболісти з українським паспортом їдуть не лише до Європи. Деякі обирають футбол на тимчасово окупованих територіях. Свої змагання має і Крим, і там заявлені українці. Найдивніше, що цей вчинок вони аморальним не вважають. Саме цю тему зачепив Вадим Скішко, він спробував розібратися, чому футболісти обирають такі змагання та чи є у таких гравців далі майбутнє в українському футболі. Крим – це чия територія? Україна, чисто Україна. Там люди всі за Україну, тільки так. Крим – це Україна, звісно. Це навіть не обсуждається. Для мене Крим – це виключно Україна. Ви теж вважаєте, що Крим – це Україна? Ну, звісно. З такими поглядами там проблем у вас не було в Криму? Ні, взагалі не було. Це не соціологічне опитування, а позиція українських футболістів. Та не простих, а тих, які встигли пограти у Криму, у чемпіонаті, організованому російськими окупантами. Їхні політичні погляди аж ніяк не вплинули на бажання заробити на украденому півострові. Віджали і. Але ж футбол взагалі до політики ніякого відношення не має. Ну, ви зрозуміли. Які там патріотичні почуття? Яка солідарність із біженцями? Тарас Червонецький майже рік грав на анексованому півострові за Бахчисарай та навіть встиг виграти славетний трофей – Кубок Криму. Влітку минулого року, наче й не було нічого, повернувся до рідного Тернополя. Ні, ні в якому разі не вважаю це помилку. Для мене там також чемпіонат Криму дуже високий рівень, в будь-якому випадку. Там є футболісти, які грали в українській прем'єр-лізі на високому рівні, тому там не є гірший рівень, ніж у нас там перша ліга чи друга. На жаль, Червонецький не єдиний позбавлений принципів футболіст і за сумісництвом громадянин України. Екс-гравець Севастополя, запорізького Металурга та того ж таки Тернополя Андрій Шевчук теж ступив на тонку кригу. Зате ненадовго повернувся у рідну гавань, а там хоч каміння з неба. Я говорю, там в Крим, Україну, що я поїхав как бы, в свою, ну, в город, который когда-то там работал. Там, я ж говорю, много друзей мені осталось. То есть они уже ничего здесь такого там. Я... Ну, то есть не это постоянное место работы, просто я приехал, чтобы поддерживать игровую практику, тренироваться и вернулся назад, все спокойно. Швидко перевзувся, еге ж. Коли вигідно, то Крим – це Україна, а коли отримуєш зарплату у рублях у Крим-теплиці, то якось і не дуже. Моя думка, що це чемпіонат, який організували окупанти нашої держави. Що ви вважаєте? Ну, не знаю, ну, а їм діватися, я не знаю, може бути, ну, як, футбол, він везде є футбол, навіть, не знаю. Ну, організували, да, там, какой-то свой чемпіонат, ну, грають спокійно. У твоєї батьківщини вкрали шматок території. Зате спокійно грають у футбол. У гірникспорті Шевчуку навіть капітанську пов'язку довіряють. А що? Головне, аби людина була хороша. Ну, гірникспорт, ще можна очікувати футболістів з Криму? Не знаю. Ми що, нарушили, що до нього поняття? Ні, нічого не порушили. Федерація футболу. Я не можу вигнати чоловіка, якщо його заявила ПФЛ Федерація футболу. Що його повинен був вигнати? Деякі клуби просто не усвідомлюють, що запрошення гравця з Криму сильно вдарить по їхній репутації. Донедавна у цій компанії була Чернівецька Буковина, яка цієї весни поповнилася двома футболістами з чемпіонату Криму. Який клуб ваш останній був? Гагра, ФК Гагра, грузинський. А Кафас, Кафа Феодосія? Кафа Феодосія – це так, проміжуточний такий варіант у мене був. Там вже дівчинка просто з Крима, прийшлося так залишатися на час. Скажіть, будь ласка, який останній клуб ваш був? Мой останній клуб був Зубрії, Грузія. А Кафа Феодосія? Ну, була команда «Період», я там по сімейним обставинам тренувався, ну, там пробував полгода, ну, не вважаю, якби це за команду, яка професіональна. Можливо, якщо б це була відома нам інформація, можливо, б ми іншим чином поступили. Ну, на жаль, інформація ця виплила от буквально досить відносно недавно. Керівництво запевняє, і гадки не мали, що їхні новачки Сергій Чеботарьов та Роман Мироненко грали на окупованому півострові. Ба більше, гендиректор чернівчан демонструє трансферні листи новачків, отримані з Грузії. Усе по закону. Чеботарьов дійсно грав у Зугдіді, а Мироненко у Гагрі. Але є одне «але». Це їхні попередні професійні клуби. У Криму футбол аматорський, тож новачки Буковини грали там як любителі. Сімейні обставини Чеботарьова загалом понад півроку не відпускали його з анексованого півострова. Дівчина Мироненка виявилася ще більш наполегливою. Роман був свідком падіння каміння з неба майже півтора року. Мироненко навіть став капітаном феодосійської Кафи. Неабияке досягнення. Шкода, що не всі так вважають. Ну, во-первых, ми були дуже удивлені. Во-вторых, мы надеемся, что это просто какое-то недоразумение со стороны руководства клуба, с нашего менеджмента. И здесь есть всего два варианта. Либо с игроками разрывается контракт, второй вариант
они доигрывают до конца сезона, мы никого не трогаем, мы не делаем никаких акций, но если они начинают играть со следующего сезона в нашей команде, то мы оставляем за собой право действовать так, как мы хотим. Не дивно, що вболівальники Буковини не сприйняли новачків, які пішли на компроміси з руським міром, де за червоно-чорні прапори можуть щонайменше заарештувати. А відколи стала відомою ситуація із кримським минулим Чеботарьова та Мироненка, то змінилося і сприйняття керівництва Буковини. Ми зробимо належні висновки все ж таки, і я вважаю, що ми будемо більш ретельно дивитися і, можливо, не настільки будемо вже орієнтуватися по офіційних документах, а ще і залучати і журналістів, і інші канали, по яких ми зможемо відслідкувати минуле футболіста. Но, як знаєте, не попробуєш, не попечешся, і тому, ну, попеклися. Аби ви краще усвідомили космічний рівень кримських змагань, саме туди втекли троє футболістів-металіста, яких звинувачують в участі у матчах із фіксованим результатом. Навіть це та інші моральні аспекти все одно не заважають певним гравцям і тренерам з українським громадянством співпрацювати із окупантами. Приміром, нинішній головний тренер відновленої в Україні Сімферопольської Таврії Сергій Шевченко майже півтора року очолював створений зрадниками та окупантами на базі старої Таврії ТСК «Сімферополь». Причина – з новітнього фольклору. Ну, я за півгода не мог знайти роботу. А коли почали вони там це саме, ну, організовувати, ну, я согласився, сім'ю ж як-то кормити треба. Я согласився, поїхав туди. Значить, ну, я навіть ні в заявці не був, і ні це саме, на, ну, на лавці там сидіти не мог. А це ж тоді хто? Фото датоване 14 лютого 2015 року. Товариська гра ТСК «Сімферополь» «Вітязь Кримськ». Сергій Шевченко на тренерській лаві. І все гаразд. Мир, дружба, братерство. На щастя, існують футболісти, у яких є почуття патріотизму та відсутня опція співпраці з окупантом за будь-які гроші. У тій таки відновленій Таврії є гравці, які до анексії виступали в Криму, але після 2014-го не бачать шляху на півострів. Я не бачу, ну, смисла їхати туди грати, в Крим. Мені подобається на Херсонщині, в Україні. Ну, я б не поїхав, тому що це, виходить, вони, я вважаю, як це моє мнение, там у нас забрали кусок країни, вони поїхали їм просто допомагати і робити як футбол, грати в футбол, показувати, що у них є футбол, і що люди з України приїжджають, і вони підтримують Крим, Росію. А так вони поїхали туди, я вважаю, що якщо вони вже поїхали туди, то тут піти назад не повинно бути. З 2014 року ситуація із українськими футболістами в Криму не є унормованою. Наразі питання поїздки на вкрадений Росією півострів розглядається лише у морально-етичній площині. Проте потреба конкретного рішення із дозволом або забороною вже давно дозріла. Ну, я думаю, что стоит в любом случае начать такой диалог между федерациями областными, Федерацией Украины, о том, чтобы таким футболистам как-то их... Ну, что-то с ними надо делать. Например, не допускать к участию в украинских соревнованиях. Если футболисты играли за сборную ДНР, ЛНР или в тех чемпионатах, запрещено регистрироваться в качестве футболиста аматора или профессионала в чемпионатах Украины. Точно так же нужно и внести по чемпионату Крыма. Від початку анексії та війни на сході України понад 500 футболістів із українським громадянством взяли участь у змаганнях, що відбуваються на окупованих територіях. У Федерації футболу України є ціла ТЕКа, позначена абревіатурою ТОТ – тимчасово окуповані території. У ній зафіксовані усі подібні випадки, а всі шанувальники «руського міра» на обліку. Ця ситуація вимагає негайного вирішення, аби деякі українські футболісти більше не виправдовували співпрацю із загарбниками відсутністю санкцій з боку української футбольної влади.